дружина американця Грега Вікгерста померла від раку, коли їхній донечці було лише 2 роки. Грегу довелося самому піклуватися про малечу, і йому вдавалося все, окрім одного. Він не вмів заплітати коси. І тоді тато-одинак пішов на курси стилістів-перукарів. І все задля того, щоб малеча почувалася справжньою принцесою. Тепер він плете донечці суперкосички та робить стильні зачіски. А ще викладає навчальні відео в інтернет для інших татусів. Тато теж може бути мамою.